І ще один важливий аспект співпраці з Європейським Союзом – майбутнє членство України у цьому політичному блоці. Я нагадаю, щоб досягти цієї мети, необхідно виконати цілий спектр реформ, зокрема в економіці і фінансах. Аспекти цього тижня обговорювали у Брюсселі. Там відбувся третій раунд двосторонніх зустрічей представників України та Єврокомісії. Тож, як розцінюють зміни в Україні і які законодавчі виклики попереду? Про все детально першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка розпитала моя колега Ірина Іванова. Ексклюзивне інтерв'ю. Дивимося. Олександр Сергійович, вітаю. Розкажіть, будь ласка, яка була ваша мета візиту до Брюсселю? З ким ви бачилися? Які результати цих зустрічей? Основна мета мого перебування тут протягом майже 4 днів – це участь в скринінгу. Це процес дуже важливий на шляху до вступу до Європейського Союзу. Це, ну, фактично вивчення всього нашого законодавства для того, щоб Єврокомісія розуміла, що саме потрібно змінювати саме Україні. І це відбувається в відповідності до тих розділів переговорних, яких є 32. Також це розробка дорожньої карти реформи публічного врядування. Це був день присвячений економічним критеріям. Тобто, чи відповідає українська економіка критеріям розвинутої економіки, яка може бути в країні членом Європейського Союзу, який витримає так званий тиск єдиного ринку і загальних економічних умов Європейського Союзу. І на всі питання, які цікавили представників Єврокомісії, з нами працювало також більше, напевно, 50 різних спеціалістів з Єврокомісії різного рівня. Ми дали вичерпну відповіді на всі питання. Скринінг українського законодавства вже триває певний час. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас уявлення, який обсяг роботи чекає на Україну під час гармонізації законодавства українського і європейського? Ми будемо рухатись поступово по цим так званим кластерам. В кожен кластер входять різні розділи, але треба зрозуміти, що частину цієї домашньої роботи ми вже виконали. Ми прийняли угоду про асоціацію в 2016 році, за 8 років наша ступінь виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом вже близько 70%. Це дуже великий показник. Останні вже більше ніж півроку ми працюємо в форматі Ukraine Facilities. Це спеціальна програма для розвитку України, яка з одного боку надає нам фінансування постійно, в бюджет, пряме бюджетне, також на фінансування наших потреб розвитку громадянського суспільства, наприклад. А з іншого боку, це і набір реформ, це і набір законопроєктів, які ми також, ну, в такому режимі Верховній Раді постійно приймаємо. Ми показали вже Європі, що ми вміємо під час війни реформуватися. А як наші зусилля оцінюють європейські колеги? Що ви чуєте від них? І які з розділів потребуватимуть, на вашу думку і на їхню думку, найбільшої уваги? Звичайно, є багато зворотнього зв'язку, його комісія надсилає, надає, озвучує. Звичайно, це всі питання, які турбують завжди, коли такі країни великі, як Україна, вступають в Євросоюз. Це питання економіки, як у нас влаштована економіка, як краще, щоб вона була влаштована. Це питання основоположних речей. Звичайно, це питання буде боротьби з корупцією, але у нас в Україні вже досить серйозно ми просуваємося в цьому, і партнери теж це бачать, і теж це фіксують, але і відзначають дуже серйозний рівень розвитку, наприклад, громадянського суспільства в Україні. Діджиталізація, яка допомагає нам і боротися з корупцією, і робити сервіси доступніші для людей, це теж одна з наших сильних сторін. Звичайно, зараз це оборона, безпека. Європейські країни бачать нас як партнерів, в цьому, як одного з найбільших контриб'юторів, як тут кажуть, наступні часи безпеки континенту і так званого східного флангу. Дякую. Офіційний процес вступу України до Євросоюзу почався, але зараз триває такий передпідготовчий етап. Скажіть, будь ласка, коли можна чекати безпосереднього початку переговорів, який він матиме вигляд? Це вже відбувається. Давайте так. Всі ці процеси – це вже процеси на етапі вступу країни в Європейський Союз і України, зокрема, вступу в Європейський Союз. Зараз дуже важливий етап, який дозволить нам в наступному році відкрити ці переговорні кластери. Ми віримо, що це буде не один кластер, кілька. І далі просуватися вже по виконанню переговорних умов, тобто яке законодавство, за яким чином ми будемо адаптувати, які у нас будуть відтермінування, наприклад, які у нас будуть додаткові
додаткові умови, але й додаткові можливості від Єврокомісії, від країн-членів, можливо, і так далі. Це все от буде з'являтися поступово. Зараз дуже важливий етап в тому, що ми маємо максимально оперативно надати колегам всю інформацію, необхідну для подальших прийнять нами з ними спільних рішень щодо вступу України. Тобто можна сказати, що ми чекаємо на відкриття першого кластеру на початку наступного року, так? Я думаю, що це вже ми ближче до завершення скринінгу першого кластеру, це скоро буде. Будемо розуміти, звичайно, нам хотілося б якнайшвидше це отримати. В цьому році навіть ми будемо тут чекати Єврокомісію. Дякую за ваші відповіді, спасибі, що приділили нам час. Дякую.